Іване, доброго ранку. Розкажи, що у нас по третій ренушці. Диски по кругу, направляєш супортів по кругу, колодки по кругу, щеплення подивимося, піддон під заміну. Знов зігнив, так? І що? Подушки під заміну. Угу. Ніби все. Легенько. Стандартний набор на скільки, який пробіг? 720, здається. Стандартний набор на 700 тисяч. Диски вже все. Зараз то все хлопці будуть вимінювали.